їдемо на програму мотиваційну від Ніка Вуйчича. Така особистість, яка народилася без рук і без ніг. Ну, розкаже про свою психологію, філософію, як вона ціле життя живе, дуже успішно. Сюди ж навіть здорові люди в нас не досягають того успіху в житті, як якого він досяг. При цих подіях дуже багато поранених, інвалідів. Їм треба мотивувати тим, що не все втрачено. Є певні проблеми, які по здоров'ю отримали люди, але це ще не найбільші проблеми в житті, що можуть бути. Запропонували поїздку таку доволі цікаву. Зацікавився, хтось для себе щось нове відкрити, почути. З цікавою людиною поспілкуватися, не школи, не буває зайвих. Мотивація повинна бути в кожного своя, а не в когось вчитися. Побачимо, що з цього всього вийде. Що можна сказати? Це наша громадянська позиція. Я думаю, що якщо функції держава зараз не виконує свої, то суспільство має виконувати функції підтримки не тільки бійців, які знаходяться на передовій, а тих хлопців, які зараз вернулися. Для кожної важливої речі ви не зможете зразу зробити ідеально. З першого разу успіху не буде. There'll be failure after failure after failure. Одна невдача і багато невдач. Let me ask you, хочу запитати. Who made the light bulb? Хто винайшов лампочку? Who made it? Хто зробив? They say Thomas Edison, right? Знаєте Томаса Едісона? Do you know how many times he tried to make the light bulb? Знаєте, скільки раз він намагався зробити ту лампочку? Він найбільше запам'яталося таке, що він такий, навіть попри усі фізичні недоліки, його вади, є яскравим жартівником, такого, можна сказати, чорного гумору. Наприклад, серед жартів, можна сказати. От дитина підходить до нього, питає, що з тобою сталося таке? Нік каже, це сигарети, все сигарети. Хотів особливо подяку висловити проєкту «Меценати для солдати», також спонсорам даної поїздки інвестиційної компанії «Volvet Group», «Луцьку Експрес» і також «Тем Кіч Керівка».